Противників оновлень в Одеському худмузеї виявилося більше. Надання музею імені видатного одеського художника Олександра Ройтбурда офіційно не підтримали. В обласному департаменті культури і громадського обговорення ініціативу підтримали 120 осіб. Проти ж висловилися 182 одесити. Зазначу, містяни могли взяти участь в обговоренні з 19 жовтня до 20 грудня 2021 року, надіславши звернення на електронну пошту департаменту культури. Прийшов і один паперовий лист. Нагадаю, минулого року облрада, хоч і не з першої спроби, але все ж таки передала музей державі. Незадовго до цього установа набула статусу національної. Таким чином, питання присвоєння їй імені Ройтбурда тепер перебуває в компетенції Кабміну.